10 тонн пластику – таку кількість відходів продукує Чортків за місяць. Щоб вирішити проблему із використаним пластиком, у місті сортуватимуть пластикове сміття, зокрема ПЕТ-пляшки, а також картон, згодом усе сміття. Про це розповідає заступниця міського голови Чорткова Наталія Вициховська. За її словами, досвід переймали у Золочева Львівської області. Даний захід він нам допоможе зменшити навантаження на полігон в першу чергу, в другу чергу навчити мешканців нашої громади сортувати тверді побутові відходи. Із бюджету Чортківської міської ради виділили 1 200 000 гривень на закупівлю контейнерів та сіток для збирання пластикових відходів, повідомила заступниця голови. Для приватного сектору закупили 1200 контейнерів. Біля багатоквартирних будинків облаштують контейнерні майданчики. Вартість одного орієнтовно 50 тисяч гривень. Це один із варіантів контейнерних майданчиків, які будуть облаштовані в багатоквартирних будинках, саме ОСББ. Насправді ОСББ може саму вибрати, визначитись, який буде мати вигляд контейнерного майданчика. Це може бути як прозорий, так і отакий закритий, як в даному випадку. Розташування таких майданчиків погоджують з ОСББ, каже Наталія. Ініціативу планують запустити через місяць. Плануємо, якщо люди будуть якісно сортувати це сміття, то навіть в ОСББ купляти це відсортоване сміття. Відсортований сміттєвий пластик пресуватимуть. Для цього в Олександрії на Кіровоградщині придбали спеціальне обладнання. Його вартість – 100 тисяч гривень, каже виконувач обов'язків керівника Чортківського комунального підприємства Роман Запотічний. Цей прес буде використовуватися в основному для пресування ПЕТ-бутилки, можливо, картону, в залежності від об'єму і асортименту, який буде в сітках. Буде графік, у якому буде збиратися в конкретний день сміття з цих ПЕТ-сіток, будуть завозитися до нас на територію в відповідне місце. Далі вони будуть сортуватися по кольору. Продуктивність його десь 4-6 тюків на годину. Вага одного тюка – від 100 кілограмів, каже Роман Запотічний. Спресовану вторинну сировину продаватимуть підприємствам для подальшої переробки. Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, ініціативу із сортуванням пластику підтримують. Я з Харкова, ми так уже робимо. У нас окремі контейнери стоять. В селах так само тут нема вивозу сміття і я вважаю, що також, як там хоча б раз на тиждень або як-то так треба, щоб за цим слідкували і не тільки по місту. Це дуже добре. Сортування, весь світ сортує. Чому б нам не сортувати? Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.